бігти. Вік не завада для екстриму. З активного відпочинку починають свій день клієнти Вінницького терцентру. Катаються на тубінгах. Поважні пані срібного віку радіють зимовим розвагам, як в дитинстві. В цьому році, коли і так позитиву майже немає, дуже тяжкі часи ми проживаємо, але коли ми прийшли сюди, ми тут всі діти. Пані Ірина катається на тюбінгу вже втретє, каже, полюбляє екстрим. Коли я перший раз, я взагалі дуже боялася. І я з подружкою поїхала за руки, тримаючись за руки. Але зараз я вже їду сама, просто в захваті. І я собі ставлю таку установку, що я їду до перемоги. Задля додаткових вражень жінки катаються як по одній, так і парами, і навіть групками. Дуже добрий досуг для людей, які не молоді духом. Я дуже люблю швидкість. Я взагалі працюю в авіаклубі і стрибала з парашутом, у мене 4 стрибки є, так що я дуже люблю висоту, небо, швидкість. Допомагають з'їхати безпечно і з вітерцем тюбінг-інструктори. Вони і розкажуть, як вмоститися на бублику, щоб було зручно, і допоможуть наважитись рушити згори тим, кому бракує сміливості. Ми запитуємо людей, як вони хочуть з'їхати, чи крутимося, чи просто прямо. Вони сідають, тримаються за ручки, по одному, двоє, троє, як хто хоче. І запускаємо. Потім, як з'їхали, вони встають, чим побистріше, щоб зверху люди вже з'їхали і не збили, не зачепили, щоб було безпечно. Одна з організаторів заходу Вікторія Вдовцова запевняє, це не перше і не останнє катання відвідувачів терцентру у тюбінг-парку. Наші відвідувачі завжди активні і завжди приймають таку активну участь як у різних поїздках, так і от у таких от покатушках. Це якби такий, знаєте, релакс для наших відвідувачів. Окрім того, що вони постійно допомагають нашим ЗСУ, вони плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки, в'яжуть коврики хлопцям в БТР. Тому я думаю, що вони заслужили на такий активний відпочинок.